Практично всі моделі автомобілів в СРСР були копіями. «Москвич 400», перша радянська автівка у вільному продажу, був ідентичним німецькому «Опель Кадет К-38». Ба більше, виготовлялися ці «Москвичі» на трофейному обладнанні з заводу «Опель» у Рюссельхаймі. Перший «Запорожець» ЗАЗ-965 був копією італійського «Фіат 600». Головна претензія до машини полягала в тісноті. Жартували, в «Запорожець» не ставлять радіо, бо вуха пасажирів все одно затиснуті колінами. В магазин по продажі автомобілів поступила перша партія нових автомобілів «Запорожець». Наступний «Запорожець» ЗАЗ-966 запозичив дизайн у німецького «Принц-4». «Волгу» дарували космонавтам після польоту на орбіту. Вона ж була головним призом державної лотереї. Втім, «Волга» ГАЗ-21 теж була копією американського автомобіля «Форд Кастомлайн». Ще до Другої світової війни радянська влада замислилася над тим, що країні потрібен святковий алкогольний напій. Щось на зразок французького шампанського. Так, у 37-му році з'явилося «совєтське шампанське». Звісно, називатися шампанським мають право тільки вина з провінції Шампань. Але радянських виробників подібні заборони не бентежили, а споживачі навряд чи знали про них. Популярна настільна гра «Морський бій» була скопійована з гри «Battleship», випущеної в США у 31-му. Були в СРСР і копії комп'ютера Apple II під назвою «Агат». Чи було радянське імпортозаміщення ефективним? Не дуже. По-перше, якість радянських товарів майже завжди була гіршою. По-друге, не виходило виробляти товари в потрібних кількостях. До 70-х років тільки половина радянських сімей в містах мала холодильник, 61% – телевізор, 64% – пральну машину. А комп'ютери в людей почали з'являтися лише після розпаду Союзу.